друзі! Сьогодні з вами Рубінчик! І сьогодні з нами ще... Сім-сім-сім! Да, сьогодні ми записуємо ясний відос з Мішою Сім-сім-сім. А іменно будемо проводити 2 години у цьому шалаші. На жаль, без криші, тому що в нас немає триходіял. Тут у нас є 2 поверхи, тут моє одіяло. Це мій братик Англітику. Скажи привітики в камеру. Привіт! Так, он того у нас Міша Сім-сім-сім. Тут наші розламані шалаші, які, можливо, ми скоро зробимо. І наш основний шалаш, що Міша Сім-сім-сім вилізе, проведу всім підписникам інтер'єр. Так, у нас кирпічні стіни, вітичний потолок, і ззаді в нас криша з листя і палок. Ось такого от у нас там ззаді. Криша, звісно, що головна криша в нас з величезних палок. Це в нас гардероб, перед яким всі капці знаходяться. Ну і ось так от виглядає криша ззаді, якщо дивитися звідси. Ну, там от у нас, так сказати, місце для тінька, колись тут там була кухня. Ну, а зараз давайте давайте я залізу в шалаш, і ми почнемо наше відео 2 години в шалашу. Ну і ще сьогодні зніматися мій друг Вова. Помахай привіт. Так, як ви поняли, мій братик і мій друг Вова, який найменше тут всіх, він тут перший раз. А ми з Мішою якось будемо тут поміщатися. Ну що ж, друзі, вже пройшло 10 хвилин. Ми знайшли нову розвагу, Андрійчик привіз нам інструменти, і ми ними граємося, щось прикольне з ними робимо. Він вже їх забрав. Ну, а ми включимося вже, коли прийде ще 20 хвилин. Або коли щось новеньке придумаємо. Ну що ж, друзі, вже пройшло 30 хвилин. За четвертина часу подолана. Що, дуже круто. Ми просто зараз лежимо тут. Міша 777. Вон там от. Нам покажу. Вот. Мені просто дуже жарко. Да. Да. І дуже жарко. А Міша ще спати хоче. 777. Так. Ну... Давайте, я включуся, коли вже прийде 1 година. Ну що ж, друзі, вже прийшла 1 година. Там Міша 777 вже просто не може, в нього вже пе-пе-пе-пе. Він з голоду з'їхав. Да-да-да. Печенька, я згодний з печенькою. Хай він зараз, от би він зараз затихнув, але мені кажеться, цього не станеться. Я так і знав. Ну, а включуся ми, включуся я, і вже наш челендж закінчиться і пройде 2 години. Міша уїжджає, його ліквідував Влад! Ні, Міша сім-сім-сім! Я пока, я вже повернусь тоді, коли... Не буде 2 години. Коли буде вже 2 години, то я повернусь. Ну що ж, друзі, вже прийшло 2 години! І ми можемо виходити! Да, нарешті ми вийшли з цього шалаша. Були в ось цього халабуді, на яку ми чудом начепили одіяло, цілих 2 години! Ви це розумієте? Я просто в шоці! А хто чекає відео 10 годин? 10 годин буде в цьому шалашу, да. Пишіть в коментарях! Да, я буду дуже рада, якщо ви напишете коментар. Ну а як ви знаєте, в Україні скоро буде 2 дні комендантської години. Тому відео буду виходити по іграх. І напевне я з печенькою запишу відео по іграх совмісні. Якщо ви теж цього хочете, то підпишіться і поставте лайк. Ну, а з вами був Рубінчик і Печенька. Всім бай-бай!